В області на 38% зросла кількість ДТП. Цифра змушує поліцію краю активніше працювати в плані роз'яснювальної роботи. І, звісно ж, контролювати місця концентрації ДТП. У поліції кажуть, найчастіше аварії трапляються через водіння в нетверезому стані та недотримання дистанції. Часто винуватцями аварії стають і пішоходи. Як зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод, обговорювали в обласному управлінні поліції. Від початку року на дорогах краю сталося 1048 аварій, тоді як минулоріч – майже 8 сотень. У поліції це пов'язують з ліквідацією Державтоінспекції. Водії певний час дозволяли собі нехтувати правилами дорожнього руху. Однак нова поліція контролює це питання. Виїжджає на місце ДТП швидше і без поважних причин водіїв не зупиняють. У нас запрацювали нові бази прийняття повідомлень. Це лінія 102 модернізована з прив'язкою до системи «Цунамі». Тобто кожне повідомлення, яке поступає про дорожньо-транспортну пригоду, воно реєструється. Немає фактів укриття таких подій. На кожне повідомлення виїжджає поліція, в місті патрульна поліція, по області інші працівники національної поліції допомагають людям, документують. В цьому році у нас зменшення дорожньо-транспортних пригод загиблими. В минулому році за такий період 7 місяців було 43 загиблих людини в ДТП, в цьому році загинуло 33. Відомо, що вже діє закон, який передбачає значні штрафи і позбавлення водійських прав за водіння у нетверезому стані. Зафіксовано вже 8 таких протоколів. Крім того, щодня штрафують пішоходів, які переходять дорогу в недозволених місцях. Нагадаємо, штраф – 51 гривня, а якщо пішохід ще й п'яний, то 136. Саме такі самовільні перебігання дороги і стають причинами наїзду на пішоходів, кажуть у поліції. У нас недавно був випадок, був наїзд на пішохода поза межами пішохідного переходу, водій їхав, дитина несподівано вибігла на проїжджу частину. Там тілесних ушкоджень сильних не було в дитини, незначне ДТП, але до адмінної відповідальності було притягнуто батьків цієї дитини. 8 серпня в Україні стартує місячник безпеки руху, тож у поліції обіцяють активно проводити роз'яснювальні роботи, а ще взятись за контроль місць концентрації ДТП. Таких у Тернополі є 8, і в основному аварії там стаються через відсутність знаків чи розміток. По місту Тернополю ви можете побачити, що практично на кожному пішохідному переході зараз влаштоване додаткове освітлення. В місцях, де була найбільш проблематична ситуація з аварійністю, встановлено лежачі поліцейські. Розмітку на дорогах міста зробили на 43 кілометрах, ще 10 кілометрів в міській раді обіцяють зробити. Хоча ця робота мала бути виконана вже давно, кажуть у поліції. Водіїв та пішоходів поліція просить бути обачними і дотримуватись правил дорожнього руху.